Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Верховна Рада ухвалила закон про перехід храмів Московського патріархату до Української православної церкви. На Тернопільщині до УПЦ перейшли 5 релігійних громад. Володимира Труха, військового, який загинув у 2015-му, захищаючи Донецький аеропорт, сьогодні вшанували у його рідному селі на Гусятинщині. 18 школярів з різних районів області взяли участь у міжгурткових змаганнях з автомодельного спорту. Закон про перехід храмів Православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України ухвалила Верховна Рада. Підтримали документ 229 парламентарів. Не голосували фракція опозиційного блоку і майже вся група «Відродження». Згідно із документом, для переходу має бути згода не менш як 2/3 громади. Якщо таке рішення буде, про нього слід повідомити місцеву владу, а вона мусить оприлюднити його на офіційному сайті. Члени громади, які будуть проти, можуть утворити ще одну громаду і укласти угоду про користування храмом і майном із власником будівлі, де правитимуть службу. Зазначу, за словами архієпископа Нестора, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 5 релігійних громад. Коли ми заявили, що маємо поправки до цього законопроекту, а згідно з законом про регламент, якщо хтось із депутатів має поправки, не можна ставити на голосування за основу і в цілому, треба ставити тільки у першому читанні. У нас є багато правок, ми їх готуємо, оформляємо юридично, але попри це він усе одно поставив на голосування. Цей законопроект дуже чітко регламентує те, яким чином має бути захищена громада. І навіть якщо громада, наприклад, приймає рішення залишитися в лоні Російської церкви, це її право, вона захищена, це вже стосується моральних речей, але юридично ця громада захищена. Зазначу, першими на Тернопільщині до Православної церкви України перейшли дві громади села Трибухівці Бучицького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. І 14 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне Збераського району, розповів архієпископ Нестор. Зазначу, єдина помісна церква в Україні з'явилась 15 грудня після об'єднавчого собору, на якому обрали предстоятеля митрополита Епіфанія. Після цього громади церков Московського патріархату стали переходити у Православну церкву України, яка отримала томос про автокефалію 6 січня у Стамбулі. Та 70 автомобілів на єврореєстрації оформила Тернопільська митниця у 2019 році, повідомив начальник відділу організації митного контролю і оформлення Тернопільської митниці Тарас Гутик. Як повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, невідомо, скільки автомобілів на іноземній реєстрації є у Тернопільській області, оскільки їх не обліковують, зазначу, торік, 25 листопада, вступив у силу закон щодо посилення контролю над переміщенням і використанням автомобілів на іноземній реєстрації. Він передбачає штрафи за порушення терміну перебування нерозмитненого автомобіля на території України до 170 тисяч гривень або конфіскацію авто. Наші кореспонденти поспілкувались із власником авто на єврореєстрації. Віталій Садовець не планує розмитнювати свій автомобіль. Чому не розмитнюю? Тому що, по-перше, дорого. За авто, яке я купив за 800 євро, за розмитнення потрібно віддати тільки за саме розмитнення. У мене от є переписка з брокером 54 тисячі гривень. Це тільки за розмитнення. Я не рахую пенсійний фонд, ще що там, де йдуть нарахування, зараз заплатити штраф. Та навіть якщо би і хотів, при великому бажанні, зараз немає можливості. Треба стояти там тижнями на цьому, на митниці, їздити, проситися, щоб мені розмитнили автомобіль. Теж нема часу, потрібно якось працювати. З 24 травня за неоформлений автомобіль на іноземній реєстрації власник мусить сплатити штраф. Про це розповів начальник управління протидії митним правопорушенням Тернопільської митниці Володимир Петрук. У разі несплати авто можуть конфіскувати. Якщо брати, починаючи з 2019 році, за січень,
місяць Тернопільською митницею ДФС вже оформлено 800 транспортних засобів загального, а також з них 470 так званих євроблях, тобто транспортних засобів, які були везені з 2015 року до дня набрання чинності даного транспорту, або ті, що виїжджали після набрання чинності даних законодавчих актів і повторно були ввезені на територію України. Якщо брати з початку вступу в дію даного закону, то Тернопільською митницею вже оформлено порядку 2000 транспортних засобів. З них 983 транспортні засоби, які підлягають, були ввезені в режимі транзиту або тимчасового ввезення в Україну. І стягнуто при оформленні даних транспортних засобів більше 53 мільйонів гривень. За користування транспортним засобом іншою особою буде передбачена відповідальність в розмірі 17 тисяч гривень штрафу або його конфіскація. За користування транспортним засобом, який перебуває на території України з порушенням режимів тимчасового ввезення або строків транзиту, передбачена відповідальність в розмірі 170 тисяч гривень. Марта Журавель, Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. Знижка на розмитнення автомобілів у розмірі 50% діє до 24 лютого, повідомив начальник управління протидії митним правопорушенням Тернопільської митниці Володимир Петрук. У Жабинцях Гусятинського району сьогодні вшанували Володимира Труха, військового, який загинув 17 січня 2015 року, захищаючи Донецький аеропорт. Детальніше про це у сюжеті Тараса Бурка. О 10-й годині розпочалася панахида за бійцем у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Вічна пам'ять і вічний покій нашим героям, полеглому воїну Володимиру, побратимам його, всім захисникам Донецького аеропорту. Ці дні ми творимо їм пам'ять. І всім нашим воїнам, які на сході України, ті російські агресії, що до України віддали свої життя, як жертву любові за нашу батьківщину Україну, за свій український народ. Щиро дякую вам за присутність, за молитву за їхні душі, за ту підтримку, яку ви виявили матері Володимира, яка вже отой четвертий рік несе той тяжкий хрест отих тяжких втрат. Об 11-й після завершення відправи рідні, близькі, громада села та побратими бійця відвідали його могилу. За Володимира можу сказати тільки прекрасні, світлі слова, бо це справді була людина доброї душі, людина, душа нашої була батареї, бо справді людина дуже цінувала всіх нас, допомагала один одному, ми всі один одному допомагали, і в тому числі він, бо зараз тільки можу сказати біль, сум і рана, яка, напевно, не буде заживати багато років. Мама загиблого Володимира Труха Ольга розповідає, її син з перших і до останніх днів був на Майдані. Як тільки отримав повістку, пішов служити у зону бойових дій на сході України. Він їздив туди часто в аеропорт, бо він привозив і відвозив на ротації, і так привозив і відвозив продукти, і дуже багато, кажуть хлопці, ходив пішки, просто носив воду, бо їх 12 чоловік не стояли в пісках, в тяжких умовах проживання. То, що я вже тепер знаю з часу, з фотографій, з того. І мені тоді теж подзвонили, що дуже море 200-х, це було 15-те число, це було тяжкі бої, це були останні дні аеропорту. І він поїхав своїм побратимом з Київщини, з Шостаком. Це не було ні його машини, ні його екіпаж, але просто він сів і поїхав. Добровільно поїхав на смерть, 22 роки, добровільно поїхав на смерть. Ми мали забрати поранених, але не доїжджаючи до входу в новий термінал, мінометом долучили в машину і його ще витягнули туди, під стіни терміналу, але... Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.
Зазначив, під час оборони Донецького аеропорту у 2015 році, окрім Володимира Труха, загинули ще троє бійців. Іван Вітишин із села Велика Лука Тернопільського району і В'ячеслав Мельник із Білокриниці Кременецького району загинули 20 січня. Ігор Римар із Требухівців Бучицького району отримав поранення 9 січня і помер 27 січня. Загалом боронили Литовище близько 15 бійців з Тернопільщини. У боях травми отримав Віталій Зварич із Заліщиків і ще двоє бійців 20 січня потрапили у полон. Це Володимир Маюк із Цеброва Зборівського району і Ярослав Гавінець з Копичинців Гусятинського району, каже пресофіцер обласного військкомату Олена Величанська. Загалом оборона терміналів аеропорту тривала 242 дні. Вісімнадцять школярів із Кременецького, Лановецького, Теребовлянського районів і Тернополя взяли участь в обласних міжгурткових змаганнях з автомодельного спорту. Усі учасники – члени гуртків автомоделювання. Анжела Шова розповість більше. Змагання відбувалися у два етапи. Перший – особистий залік у класі модели «Юніор». Це відбірковий тур, по якому визначається потім послідовність учасників, тобто хто з ким, в якій групі буде брати участь. Це дає змогу визначити послідовність учасників в наступних етапах. Артур Кривончак з Ланівців 5 років займається у гуртку автомоделювання. Хлопцеві 14 років. У нього третій розряд з автомодельного спорту серед юніорів України. За одну хвилину я подолав 8 кіл, 27 метрів, і це хороший результат. Ми шини нові ставили, нові мотори, перепаювали дротики, щоб все було нормально. Остап Гурик з Тернополя займається у гуртку автомоделювання 4 роки. Остап Гурик розповідає, як готував свою автомодель до змагань. Там стоять гарні втулки, гарна вісі стоїть. Шестерня ведуча і на моторі також гарно стоїть, все підігнено. Колеса я вчора зробив, на станку підрівняв. Ну, щітки нові сьогодні поставив, все змастив. Проїхав я 9 кіл 22 метри, ну, поки що найкращий результат. Другий етап змагань – парна гонка у класі моделей ретро. На старті перша четвірка – Максим Пронь з Теребовлі, Остап Бондар, Владислав Гончарук з Кременця та Артур Томчук з Ланівців. Кваліфікаційні заїзди полягають в тому, що спортсмен повинен на кожній із доріжок, їх 4 доріжки, пройти на протязі 2 хвилин, пройти як можна більшу кількість кругів. І відповідно до тих пройдених кругів визначаються їхні позиції на фінал і наступні заїзди. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. За результатами змагань у класі юніори, вікова група до 13 років, перше місце зайняв Дмитро Карасевич з Кременця і у віковій групі 14-18 років Артем Горошко з Ланівців. У класі ретро першими у віковій групі до 13 років стали Володимир Солоненка і Максим Пронь з Теребовлі. І у групі 14-18 років перемогли Остап Гурик і Ігор Худачок з Тернополя. Зазначив організатор змагань – обласний центр науково-технічної творчості школярів і учнівської молоді. І сьогодні у німецькому місті Рупольдинг розпочався 5-й етап Кубку світу з біатлону. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них – 3 спортсменів з Тернопільщини – це Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. О 12-й годині розпочалась гонка-спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків. Біатлоніст з Тернопільщини Дмитро Підручний стартував під номером 20. У стійці він відстрілявся з одним промахом, у стрільбі лежачи – без промахів. Дмитро програв лідеру гонки норвежцю Йоханнесу Тінгнесубо у 1 хвилину і 3 секунди і фінішував 24-м. На другому місці теж норвежець Тар'є Бо і третій Бенедікт Дол з Німеччини.
О 15:30 розпочалась гонка спринт на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок. Тернополянка Анастасія Меркушина фінішувала 67-ю з двома промахами, програвши лідеру гонки з Росії Анастасії Кузьміній у 2 хвилини 31 секунду. І ще одна тернопільська біатлоністка Олена Підгрушна фінішувала 97-ю з трьома промахами, програючи у 3 хвилини 46 секунд. Зазначу, у спринті на дистанції 7,5 кілометрів змагались 102 учасники, на другому місті італійка Ліза Вітоці, на третьому – Ганна Еберг зі Швеції. Вистріляла. Третю мішенцю закрила вона все-таки. Четверту закрила. І п'яту закрила. Молодець, Настя. Ну, молодець. Все-таки хоч стійку вона. До п'ятого етапу у загальному рейтингу на Кубку світу серед жінок на першому місці італійка Доротея Вірер, на другому – італійка Ліза Вітоці і на третьому – словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова. Олена Підгрушна на 24-му місці, Юлія Джима на 29-му, Анастасія Меркушина на 30-му місці, Віта Семеренко на 33-му, Валентина Семеренко на 38-му місці і Юлія Журавок на 60-му місці. І до п'ятого етапу Кубку світу у загальному рейтингу серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбо, на другому – росіянин Олександр Логінов, на третьому – француз Мартен Фуркат. Українські біатлоністи посідають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 23-му місці, Артем Прима на 31-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 72-му місці. І завтра, 18 січня, о 15:30 у Рупольдингу в естафеті змагатимуться чоловіки, бігтимуть дистанцію 7,5 кілометрів. У складі української збірної буде наш біатлоніст з Тернопільщини Дмитро Підручний. Трансляцію змагань ви зможете переглянути на UA-біатлон. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 20:30. Побачимось.